це вся робота. Так, отак працює. Взимку у селі роботи небагато, каже 86-річний мешканець Новоданилівки Віктор Андрющенко. Нагодувати курей, зварити, поїсти і собі. І так щодня, під гучну канонаду. Стріляють, а що робити? Куди тікати, як кругом стріляють? Де не поїдь, стріляють. А я вдома це сам собак кормлю, курей. Все, оце б'ють, заховався. Бо стріляють, осколки летять. Вийду, дивлюсь на этот горіх. Гілки валяються, значить, били хорошо. Бо осколками збивають ці гілки. Від обстрілів чоловік ховається у своєму будинку. Я в хаті. Як привели, двом смертям не бувать, а одної не минувати. Усі запаси овочів на зиму чоловік виростив сам, порався на городі під вогнем росіян. Пішов, вони б'ють, я ліг, полежав, пролетіло, хорошо, встав, не зачепило, значить нормально. А тому в Оріхові так находю такі гострі шпички. Ну, пускають чорті, що вони попридумували, ті учені мать тих. Що вони придумали таке оружие, що літають голки. Віктор мешкає за 2 кілометри від лінії фронту. Онуків вже й не згадає, коли бачив останнє. Хіба що донька іноді на кілька годин приїздить із сусіднього Оріхова. Ну, другий раз вона приїде, було велосипедом, приїжджає. От, привезе там, от, побалакали, поїхала. От. Так що я скажу, що нормально, все, поки раз живой, кажу, значить нормально. До міста пенсіонер виїжджати не хоче, прикипів до рідної оселі, хоч будинок і пошкоджений артилерійськими обстрілами. Сусіднє обійстя належить племінникові, воно зруйноване дощенту. Воно згоріло, а пожарка не приїжджає. Дзвонимо в город, не приїжджають тушить, а ми тушили, тушили, куди там потушиш, як воно горить, його тут. Тушиш, а воно ще дужче горить. Такі ті, десь воно квадрати в мене тут валялися. Тут, і вони горять, так води лєш, а він ще дужче горить. Так що не могли потушити, згоріло все у хаті. Віктор чекає весни, тоді й роботи по господарству побільшає. Чоловік планує виростити ще один врожай, щоб перезимувати чергову зиму. Пенсіонер сподівається, що вона буде тихою, а війна закінчиться перемогою України. Сергій Вендіно, Олександр Зайчо, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.